Шановні гості, вітаємо вас на романтичній церемонії освідчення Сергія та Василини. Сьогодні 12 вересня, прекрасний день, а все прекрасне в цьому світі починається з народження. Перший промінчик сонця, перші весняні квіти, перший ніжний доторк руки, перший поцілунок. І той, хто хоча б раз в житті зміг відчути це, може вважати себе щасливою людиною. Отже, ми з вами всі тут присутні, щасливі люди. Адже ми є свідками народження нової сім'ї. Сьогодні день, коли дві половинки серця з'єднаються в одну, дві закоханих душі одвінчаються на небесах, дві долі підуть по житті разом. Сергій та Василина освідчаться один одному. 23 роки тому народився такий довгожданий, такий бажаний син, і дали йому наймення Сергій. Люблячий син, вірний товариш, хлопці, виріс він нам всім на радість. А сьогодні мама Марія віддасть свого хлопчика, свого Сергійка іншій жінці. Тож прошу вас, бурхливими оплесками зустрінемо маму Марію і молодого чоловіка Сергія. Ростила вас мама, ростила, не раз ночей не доспала, не раз сльозами обмивала, а сьогодні пані Марія вітає свого Сергійка іншій жінці. Пані Марія, чи ви готові це зробити? Підтримайте пані Марію! А ви, Сергію, готові попрощатися з колегами, з холостяцькими вечірками, з нічними гулянками і стати одруженим чоловіком, головою сімейства? Так. Хто ж вона? Хто ж вона та одна єдина, заради якої він готовий на все, яка стала від сьогодні його життям? Ми зустрічаємо тата Івана і молоду дружину Василину. Це не небідка пливе, подивіться. Це Василиночка до свого коханого Сергійка іде. А тато веде найдорожчий свій скарб, свою кровиночку, свою любу донечку до її чоловіка. Пане Іване, візьміть таку плекану, таку ціловану, таку люблену вам рученьку вашої Василиноньки і вкладіть в надійну, мужню руку Сергія. Обійміть її з вашим батьківським благословенням. Давайте підтримаємо тата Івана. Тут така класна пара, правда? Сергій та Василина. Супер пара. Найкраща пара в цьому сезоні!
одному в очі і відчуйте це. Моя кохана, мил і єдина, ти така гарна і така жадана. Коли б я зміг, то небо прихилив, і всі зірки, що в ній твоїми стали, і всі найкращі квіти я зібрав з цілого світу, стільки, скільки б зміг. Перед тобою на коліна став, і кинув би всіх тобі до ніг. У що іще сказати, я не знаю, не вистачить, напевно, в мене слів, щоб розказати, як тебе кохаю, ти моя доля, я це зрозумів. Свого життя не мислю я без тебе, з тобою я немов лечу до раю. Тебе, мабуть, мені послало в небо, дружину тебе я називаю. Перше прозвучало слово «дружина». Ти знаєш, коли я тебе зустріла, моє серце забилось любов'ю. І я зрозуміла, що ти та людина, яка мені призначена долю. В твоїх обіймах я відчуваю себе, наче я захищена від всіх і всього. Від твоїх поцілунків я там, наче шоколад на сонячному пролітці. Кожна хвилина, коли ми поряд, нехай триває цілу вічність. Цей прекрасний день ми створили свою сім'ю. Сім'ю, де буде панувати мир і спокій, радість і любов. Де немає місця ні горю, ні біді, ні злу. І я обіцяю, що доки моє серце буде битися, воно належить тільки тобі. До останнього подиху я буду кохати і цінувати тебе. Ти лебідь мій, а я твоя лебідка. Ну як такому щастю не радіти? І хочу я, щоб ми сварились рідко, і щоб були у нас з тобою діти, і щоб як лебідь почуття зберігти, на все життя він пару вибирає, щоб аж до неба долетіти змігти, тебе чоловіком називає. Нехай такі романтичні слова скріпить ніжний поцілунок. Кохання гірко нашій молодій парі. Ви відчули, як наші молодята поділилися з нами краплинкою свого кохання. Хочу вам сказати, що правду кажуть, справжні шлюби відбуваються на небесах. Хочу вам розказати одну легенду. Зібрав якось Бог на небі всіх ангелів, дав кожному якийсь дар і сказав летіть. І розлетілися ангели по землі. І в той момент, коли на землі народжується дитина, до неї прилітає її ангел. І лише у виняткові моменти на землі всі ангели збираються разом. І саме сьогодні у нас такий день, тому що в нас народилася сім'я. І маленькі ангелята прилетять зараз до вас, Сергійко та Василина, щоб принести свої божественні дари. Хочемо вам усі благ побажати,
що ви були дружні, успішні, багаті. І ще неодмінно щасливі і здорові, щоб жили завжди у ладу й любові. Хай разом всі справи даються вам легко, та гарні сюрпризи приносить лелека. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди, любові у родині. Хай умивають промені добра, і радість залишається віднині. У вас сьогодні неповторний час, ви на рушник весільний разом стали. Прийміть вітання, щирі і від нас, бо спільне ви життя своє почали. Кругом лиш люди ваші імена, і вам не натішиться родина. Віднині збільшилась сім'я одна, ще більш зміцніє наша Україна. Ідіть щасливо у нове життя, щоб гори і невдачі вас минали, аби гарячі щирі почуття ніколи ваші душі не засали. Хай доля дасть вам безліч щасливих на злагоду, достаток і любов. Хай ангела чарівні білі крила вас захистять від лиха і умов. Гостей багато.
діла, хіба без нас затягнеш пісню? Кого запросиш до стола? Йдіть до мене, молодята, з татом ви не де то ал будем долати. Ось мене зізнає кубка паляниця, треба їй поділити, як кому годиться. Зараз будем знати, хто глава сімейства. Ви готові? Ламаємо калача. Коровай, коровай, главу сімейства вибирай. Ламайте! Чоловік стає господарем цієї сім'ї. Облиски, молодята! Нареченої підійти до мене. В мене є три торбинки, з яких ви візьмете по жменці всього і будете кидати молодята під ноги. Це називається щасливий весільний дощик. Кидаємо під ноги зерно, нехай щастям проросте воно. Кидаємо під ноги мідні монети, щоб не бути вам бідними. Кидай пелюстки троянд, щоб не знати вам ні в горе, ні втрат. Тепер прошу маму нареченої сказати кілька слів. Малого та мало, очі мало ніс. Побідало ж не звіт.
Щоб весна була родин, аби горечка не знали
щоб задумане збулося, щоб хотілося і моглося, щоб у ліжку разом спали, щоб чудових діток мали. Щоб добре вам жилося, щоб їлося і пилося, щоб ніколи не журились, між собою не сварились. Гірко молодятам! Гірко! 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 Прошу ще раз до мене сюди. Ви шлюбували до одному свою любов, ви цілувалися. І вже навіть гості деякі вас встигли привітати. Тож дозвольте і мені подарувати цей символічний дарунок. Як ви думаєте, що це? Простирадло. Цей пан знає, що перша шлюбна ніч не за горами. Ще? Як ви думаєте, що це, шановні гості? Скатертина. Оцей пан також, він в білій сорочці. Він знає, як це важливо, щоб в хаті, і особливо в нашої Василини і Сергійка, завжди столи ломилися від наїдків, щоб завжди були гарні гості в хаті, правда? Дорогі мої, це є перша біла сторінка книги подружнього життя, яку наші молодята будуть писати кожен день. Деякі сторінки будуть цілі, деякі смугасті, але їхня перша сторінка буде біла. І на ній ми зараз запишемо те, що є основою будь-якого щасливого подружжя. Сергію, як ви думаєте, що є основою будь-якого щасливого подружжя? А що є символом любові, Василино? Серце. Отже, ми просимо нашу молоду пару зробити крок вперед. Дружби-дружки нам допомагають. Дівчатка, ви стоїте, а хлопці присідають. Так, присідаємо. Присідаємо. Ну що ж, рівно, добре. Просимо наших молодят намалювати на цій першій сторінці книги їхнього подружнього життя таке велике серце, як їхня любов велика. Підтримуємо їх оплесками. Раз, два, три, почали! Зразу взялася Василина до роботи, видно художню школу. Молодець, Сергій не відстає. Вони зробилися, але це ще не все. Так. Серце є готове, а тепер ми просимо це серце вирізати. Це їхня перша спільна подружня робота, уявляєте? Працює, подивіться, як Сергій володіє інструментом. Пане Іване, такий зять зуміє виростити на родинному дереві не одну гілку. Старається Василина, старається. Пані Марія, бачите, як акуратно? Можете не хвилюватися, від сьогодні ваш син буде зашитий в шкарпетках і випрасуваних штанах, бо вона це вміє. Помагає, помагає Сергій своїй дружині. Завзято, весело вони виконують ту роботу. Хотілося б нам, щоб ось ті роботи, які будуть в них попереду, вони з таким самим завзяттям виконували і з такою нашою підтримкою. Добре. Так. Ось там ви все-таки бачите мужчина. Зразу видно ножиці мені. Серце, прошу показати гостям. Так, серце, прошу подивитися, дорогі гості, ще сьогодні ви зможете на тому серці написати те, що ви бажаєте нашим молодятам, або що ви їм рекомендуєте, але тільки сьогодні, далі вони справляться з цим, добре? Добре, а тепер просимо зайти сюди.
прийшла. Так. Ну що ж, Сергійко і Василина, позаду життя один без одного. Попереду довгі, щасливі роки життя з людиною, яку ви кохаєте понад усе на світі. Залишилося зробити один крок через символічні ворота. Ваше подружнє життя. Міцно візьміться за руки. І з такими палаючими очима і люблячими серцями пройдіть через ціле своє життя. А ми підтримуємо наших молодих. І цей танець ми даруємо вам від творчого об'єднання Ірини Голоско. Серця,